проходить по правому флангу, намагається відійти Крамера, головного робить просто кадрового м'ячика і доходить м'яч до кульби. Наш проходить центром, що забиває, забігає Григорусь, зробив передачу і вдало доходить Кіприянов на Сіденка. М'яч проходить поруч зі стійкою після Марка Сіденка. Сіденко і поруч з воротом проходить м'яч після удару гравця команди Республіка. Навіть на стійку, на безрідного, безрідний далеко відпускає м'яч. Кіприянов також не вдало. З першого разу приборкав, але потім кардомайданчику пробиває Григорусь і вище воріт йде. Максимус розганяється Євген і вище воріт йде м'яч після його удару. Кіприянов помиляється. Дораш на Григоруся і вдало. Далі піде передача на Сіденка. Пробиває. Після удару м'ячем пробиває Антон. Дораш і м'яч на Горбунова. Горбунов пробиває, блокує удари і з другої сторони Мілевський намагався пробити. Горбунов має таке формування, віддає передач на Мілевський. Мілевський з розвертання і попадає. Не вона на гол, але й команда Республіка. Юрков проходить, іде передачу. Сіденко пробиває і забиває. Сіденко зараз прикладає гол Кіпра. І команда Республіка веде за рахунком умовно на гол. Але і команда Республіка не пасе задніх. В цьому аспекті Юрков проходить. Удар Мілевського, м'яч пропив надворітний після удару 15-го. Це дане за боковою для команди. Максимус